Новий 2022 рік поспішає у кожну домівку, у кожну оселю. Хай новий рік дарує щасливі хвилини у колі друзів, у колі родини. Коли Різдво прийде у вашу хату і на ялинці спалахнуть вогні, згадайте молитвою про кожного солдата, який зустріне свято на війні. Нехай благословить їх Божа Мати. Господь здоров'я і сили додає, їх подвиг будемо вічно пам'ятати. Клоняємось за те, що ви у нас є. А зараз просимо вшанувати хвилиною мовчання тих, хто загинув 2014-2021 роки. Ми хочемо запросити засвітити нашу новорічну ялинку заслуженого працівника культури Івана Васильовича Дерняка. Дорогі наші гості сьогоднішнього вечора, щиро вітаю вас від імені громади ОТГ, від імені старості нашого села, у зв'язку з якимось обставинами ми прийшли, тому щиро вітання. Бажаю вам міцного здоров'я, великого особистого щастя, благополуччя в сім'ях, добра, злагоди, радості, веселості, успіхів у всіх справах, миру на землі, чистого неба, без усяких проблем. Ну, напевно, Боже благословення на ноги і благі літа. Нехай Господь Бог допомагає. Ми не будемо сумувати, адже є можливість всім разом загадати заповітне бажання і вірити, що воно неодмінно здійсниться в наступному році. Хай новий рік, що на порозі, увійде в ваш будинок, як новий ваш друг. Нехай забудуть до вас дороги печальне щастя і недуг. І нехай прийдуть у році прийдешньому до вас удача і успіх. Здоров'я як найбільший скарб. Удачі, щоб щастило весь рік у всьому. Любов, щоб серце наповнялося ніжністю і милосердю. Величезний згорток подарунків і новорічних побажань. Нехай 2022 рік стане таким же яскравим, як спалахи новорічних феєрверків, таким же гарним, як прикрашена новорічна ялинка, таким же веселим, як сам Новий рік. Нехай настрій буде на висоті, душа співає від радості, а серце завжди зігріває любов. Запрошуємо на сцену щедрівну групу. Добрий вечір, Yeah.
Бажаю всім в новому році достатку, радості й тепла і успіхів у кожнім кроці, щоб доля доброю була. Бажаю мужності і сили, і хліб, і до хліба на столі, щоб люди всі добро творили, язичу миру на землі. Хай новий рік у вашу хату принесе добра багато, повно сонця, повно сміху вам на радість і на втіху. У здоров'ю жити всім, і дорослим, і малим. Новий рік – це нові сподівання на найкращі у світі дива. Дай вам, Боже, здоров'я, кохання, щоб злагода у сім'ях була, щоб буття була з медом і з маком, коляда із різдвом і теплом. Дай вам, Боже, здоров'я й достатку з Новим роком, з Христовим Різдвом. Щоб з кожним роком нас ставало більше. Міняймося в серцях своїх завжди. Образи не тримаймо брат на брата, а Господь збереже нас від біди. Гарне і ясне, хай цей рік вам принесе.
Нехай усіх під Новий рік здійсняться заповітні мрії,
Як кажуть, мріяти не гріх, коли в душі живуть надії. Пісня, а сніг летів. А я в інтернеті. Ти в інтернеті? Бачу, що ти
ще голова наче вражуєш і жуєш. Можна запросто зайти на сайт до американського президента. До американського президента? До нас? А як тебе звати? Оля. У мене Параска. Параска? Тепал чи що? Так, мого діда звати Женя. Діджей? То ви що, постійно по дискотеках? Так, постійно по аптеках. Зарадку калачився. Ми теж з хлопцями по дискотеках торочимо. Приходимо додому, а ранком облом вставати. Металолом вставати? Чи то її грузить? Ви залайте, хай мені грузить. Шнурки мішають. А ти куди йде в калошах? Ні, не можу. Я їх на роликах розводжу. Ти кроки розводиш? Молодець. Сестра, моя зупинка. Лети, куди ж то я попала? Ми хочемо привітати місцеве самоврядування, місцевих та районних депутатів, усіх підприємців нашого села, пилора, магазинів, які допомагають у придбанні подарунків для дітей. Ми вітаємо працівників лікарні, аптеки, всіх ветлікарні, поштового відділення та рукарні, та працівників початкової школи, культуру та бібліотеку. Хай родить добро! Хай розвивається зло, щоб чисто у нашому домі було. Давайте, но дружно, давайте, но разом. З Новим роком усіх привітаємо. Веселих пісень заспіваємо. Пісня «Знову випав білий сніг». Thank you.
друзі милі, щастя вам, тепла в оселі. Хай не штормлять життєві хвилі, і будьте ви завжди веселі. Хай любов вам серце гріє, все життя і скрізь, і всюди. Хай не згасне вас надія, поважають завжди люди. Пісня «Коляда моя».
Нехай життя в країні стане і стабільним, і заможним, і роки нам Богом дані міг прожити достойно кожний. Ми бажаємо кожній сім'ї процвітання та щедрої долі, щоб любов і добра ручаї не всихали у душах ніколи. Пісня «Україна колядує». Колядуйте! Христос рождається! Славімо Його! І глибокий, як небо, блакит. По-новому хай пісня лунає, по-новому хай пісня дзвенить. Пісня під Новий рік. Oh,
Радісні хвилини, будуть міцними родини, буде сонце, буде сміх, буде у житті успіх. До вашої уваги гуморески. Жартували дві подружки в саду біля хати. Ось би я тобі сказала, гіво, батька й маті. Мабли собі чоловіка, вибирає з двох одного, вийди заміж за лесого або за дурного. А подружка посміхнулась яблуневоцвітно, дійсно, я би вийшла за дурного, це не так помітно. У Мартина жінка гарна, ще й молодша вдвічі. Раз вона йому сказала, дивлячи у вічі, і поклавши кучеряву на плече голівку, купи мені, Мартиночку, на курорт путівку. Мартин губи закопив і сказав суворо, ти знаєш, що відпустив?
відпустка у мене не скоро. Такі речі їсть для Богу, а слухати чудно. Тобі буде там без мене і скучно, і нудно, а я, щоб нудьгу розвіять, буду сидіти коло моря і про тебе мріять. Мартин її приголубив і: «Ох ти моя зоре, сиди краще біля мене, ти думай про море». А ще господарю й господині, та їхнім дітям та всій родині рясного сміху, здоров'я моці, від серця зичі в новому році. Пісня «Різдво». Thank you.
світиться.